Шановні українці і українки, деякі важливі речі за сьогодні. Разом з прем'єр-міністром Юлією Свириденко говорили з командувачем повітряних сил по ситуації в деяких наших містах, наших громадах поблизу фронту, про обстріли, які там майже постійно. Особливо важка ситуація в Херсоні. Росіяни влаштували там фактично сафарі проти людей. Треба значно посилити захист, більше перехоплювачів, більше засобів РЕП, більше наших екіпажів потрібні саме там, в місті. Була також доповідь команди, що займається регіональною політикою, віце-прем'єр Кулеба та заступник керівника Офісу Микита. Частково вдається відповісти на виклики, які є на окупованій території Херсонщини, в Олешках, в селах області. Дуже важка ситуація саме на цій частині окупованої території. Дуже складно здійснювати евакуацію людей. І важливо, щоб міжнародні організації, усі, хто здатен допомогти з цим, були задіяні і були активними. Ми обговорили деталі цього процесу. Я вдячний всім, хто старається допомогти нашим партнерам, обласній владі Херсонщині, омбудсмену, команді уряду. Звісно, сьогодні були наші далекобійні санкції. Санкції проти Росії за удари по Україні, зокрема регіон Оренбургу, більш ніж 1500 кілометрів від України, об'єкти російської газової промисловості. Україна говорила про те, що будемо діяти дзеркально у відповідь Росії. Ми пропонували тишу. На жаль, після відносної тиші протягом 3 днів знову удари шахедів, знову авіабомби. Фронтова активність залишається також високою. Тому ми відповідаємо. І продовжуємо працювати з нашими партнерами, щоб дотиснути до дипломатії, дотиснути до миру, як би це не було складно. Я хочу подякувати сьогодні європейським нашим партнерам. Була зустріч на рівні радників з питань національної безпеки. Ми поступово просуваємо тему виробництва антибалістики в Європі. Ми формуємо антибалістичну коаліцію. Варто це зробити. І зараз ми ближче до результату, ніж будь-коли. В сьогоднішній зустрічі країн по антибалістиці були представлені 13 країн і Офіс Генерального секретаря НАТО. Важлива, дуже важлива ініціатива. Загалом зараз українські позиції на фронті та у наших далекобійних санкціях та у спільних результатах з партнерами найвищі за роки. Треба тримати рівень, досягати результатів, і саме це ми і робимо. Кожен виклик, який є при цьому, все, через що ми проходимо, повинно завершуватись одним – тим, що ми всі так чи інакше допомагаємо Україні, робимо сильніше нашу оборону, робимо вигідніше наші спільні українські зовнішньополітичні позиції. Не буває перемог когось одного і не буває стійкості когось окремо. Треба дійти до головної цілі, і це наша спільна ціль, яку ми не здаємо. Ми не здаємо нашу землю, наш суверенітет. Я вдячний усім українцям, усім українкам, хто разом на цьому шляху. Україна має вистояти в війні, захистити свою незалежність, гарантувати безпеку людям. Це обов'язково буде. Слава Україні!